Мобілізація в часи козацтва була явищем унікальним і незвичайним для тогочасної Європи. В запорозьких козаків мобілізація проходила своїм особливим шляхом. Тож, як саме відбувалася мобілізація в козацькі часи? Саме про це в цьому відео. На Запорозькій Січі наприкінці 16 століття склалася організована військова структура. Головним головкомандувачем війська був гетьман. Після нього в ієрархії стояли полковники, сотники та десятники. Козацькі курені були базовими одиницями на Січі, кожен з яких мав свого лідера – курінного отамана. Підготовка козаків того часу дозволяли швидко збирати велику армію та вчасно відбивати загрозу. На Запорізькій Січі основою для організації війська був військовий принцип братства, де кожен з козаків вважався рівним і незалежним. Кожен воїн мав свою амуніцію, зброю та коня, що давало можливість швидко реагувати на загрози. Козацьке військо не мало єдиної мобілізаційної структури, і на відміну від сучасних армій, козаки не підпорядковувалися наказам постійного штабу чи Міністерства оборони. А сама ж організація мобілізації козаків залежала від прийнятих на козацькій раді рішеннях та готовності козаків відповісти на виклик. Січова козацька рада часто збиралася для обговорення важливих питань, у тому числі і для оголошення мобілізації. Козацька рада на чолі з гетьманом ухвалювала рішення про військовий похід або необхідність оборонної кампанії, а потім козаки відправляли своїх гонців, які розносили наказ про збір. Важливою деталлю у військовому поході була власна амуніція і власна зброя, які кожен козак зобов'язувався утримувати в належному стані. В разі оголошення походу кожен курінь мобілізувався окремо, а потім вже об'єднувався з іншими куріннями для спільного походу. Особливістю мобілізації був високий рівень самостійності кожного козака. Кожний козак мав сам відповідати за свою підготовку та за особисту зброю. Це дозволяло підтримувати високу мобільність і оперативність війська Запорозького. У разі негайної загрози козак вирушав в похід, не чекаючи окремих розпоряджень, що було рідкістю для військ інших країн. Мобілізація козаків завжди мала саме добровільний характер. І на відміну від феодальних армій, де селяни були змушені виконувати військовий обов'язок для своїх господарів, у козаків кожен боєць, кожен козак вирішував сам, чи буде він брати участь у тій чи іншій кампанії, чи ні. І це, друзі, історичний факт. Козацька мобілізація передбачала гнучкий підхід. Кожен козак мав право залишитися в таборі, якщо не міг брати участь у військовій кампанії. І сама козацька система оборони була організована на засадах добровільності та особистої мотивації. Це було важливо в ситуації, коли регулярної армії тоді не існувало, а вороги з'являлися раптово із різних боків. Місцеві громадяни об'єднувалися, щоб захищати свої землі від ворожих набігів. Тому мобілізація часто мала локальний характер, і у походах брали участь ті курені, що знаходилися найближче до ворожих кордонів. У разі оголошення великої військової кампанії Запорозька Січ мобілізувала значну частину свого війська. Для цього на козацькій раді збиралися представники всіх куренів та ухвалювали рішення про загальну мобілізацію козаків. Під час Хмельниччини, коли гетьман Богдан Зиновій Хмельницький підняв повстання проти польського та юдейського панування, козаки-запорожці зібрали численну армію та вступили в одну з найбільш військових кампаній свого часу. У подібних кампаніях козаки діяли в союзах із іншими військовими силами, і ця координація вимагала додаткової організації та дисципліни. От в таких випадках мобілізація здійснювалася у формі загальної ради, на якій ухвалювалися головні стратегічні рішення та обиралися ватажки, які мали керувати військом.
Запорозькі козаки мали унікальну для свого часу мобілізаційну систему, яка базувалася на гнучності, добровільності та високій самостійності кожного бійця. Завдяки цьому вони могли швидко і ефективно реагувати на загрози. Вони збирали військо для великих кампаній та здійснювали локальну оборону своїх земель від ворога. Принцип братерства та рівності панував завжди в козацькій спільноті і давало це їм згоду діяти злагоджено, як одне ціле, як один організм. Козацька мобілізація стала одним з чинників, які дозволили козакам-запорожцям не лише успішно захищати свої землі, а й створювати потужний вплив в тогочасному політичному житті. Унікальний козацький підхід до мобілізації залишив слід у військовій історії України як приклад організованої народної сили, а козацька відданість православ'ю була основоположною для козацького суспільства. І тільки православний лідер міг мобілізувати, об'єднати та повести за собою вільне військо запорозьке, звісно ж, здобувши довіру і підтримку самих козаків. І ніякий ніколи не досяг би авторитету серед козацького війська, і фактично ніколи б не міг його очолити. Тому козаки завжди обирали на роль гетьмана або отамана тільки православного лідера, бачачи в ньому гаранта своїх ідеалів, цінностей, віри та свободи. Тож, далі буде.